Третій місяць громада селища Клавдіво-Тарасове відстоює своє право на вибір. У лютому вони мали вирішити, до кого приєднатися – до Бучі, Бородянки чи Микуличів. Але на громадських слуханнях отримали від селищного голови бюлетені лише з одним варіантом вибору – за чи проти Микуличів. Тепер це рішення громада Клавдіво-Тарасове оскаржує в суді. Люди прийшли налаштовані з правом вибору. І коли в такий цинічний спосіб… Кажуть, що буде так. Жителі Клавдіїво-Тарасове прийшли шукати справедливості у Київський окружний адміністративний суд. Вимагають скасувати рішення громадських слухань про приєднання до Микуличів, бо вважають, що їх незаконно позбавили права вибору. Ми оскаржуємо рішення, тому що незаконно були внесені зміни, безпідставно, взагалі не враховуючи думку територіальної громади, яка є. Крім того, слід зазначити, що саме громадське обговорення проходило з численними порушеннями за присутності незрозумілих осіб якогось там спортивної зовнішності, з умови психологічного тиску. Голосування проводилося на підроблених картках. Відповідачем мав бути селищний голова Михайло Скиба. Проте на засідання він не з'явився. Замість нього приїхав його адвокат. Заперечення на адмінпозов у справі є, що згідно закону України про добровільне об'єднання громад від 15-го року, містив чіткий припис про те, що добровільно внесено тільки вони є суміжні границі селища, міста чи села. Але до цього часу ще сам статус, наскільки мені відомо, не затверджений. Чи дійсно вже підтверджений статус об'єднаної Бучанської громади, мені невідомо, можу сказати, просто не третьої особи. Представники Бучанської міської ради з цим твердженням не згодні. Пояснюють, їхня територіальна громада все ж межує з Клавдіїво-Тарасове, тому у виборчому бюлетені мали бути. Хочу звернути увагу, що Клавдіїво-Тарасівська селищна рада, селищний голова невірно трактують норми законодавства. Стаття закону говорить, що перспективний план потрібен уже тоді, на етапі прийняття фінального рішення про приєднання. Бобинецька селищна рада надала згоду відповідно на приєднання до Бучанської ОТГ, пройшовши всю необхідну процедуру. Відповідно, в даному випадку в законі чітко прописано, що приєднання відбувається виключно добровільно. Слухання тривало близько 2 годин, але суддя вирішила взяти ще час на вивчення матеріалів справи, тож засідання перенесли на іншу дату. Наступне судове засідання призначається на 19 квітня о 10:00. Нагадаємо, в лютому місяці у Клавдіїво-Тарасове пройшли громадські слухання. На зборах мали вирішити, до якої територіальної громади приєднатися – Бучанської, Микулицької чи Бородянської. Проте селищний голова Михайло Скиба за день до слухань змінив розпорядження. Люди розділилися на 2 табори. Одні голосували за об'єднання з Микуличами, інші взагалі відмовились голосувати. Вирішили оскаржити дії місцевої влади, тепер чекають на рішення суду.